Що відбувається з партією Зеленського «Слуга народу»? От депутат Брагар пішов на телевізійний канал, і коли зателефонувала пенсіонерка зі скаргами на те, що не може платити за газ, він їй порадив продати собаку, заплатити за газ і жити щасливо. Ну, може твереза людина при тверезих думках таке говорити. А перед тим той самий депутат Брагар звернувся до поліції зі скаргою на волонтерку, госпітальєра, дівчину, яка була на фронті, верталася з похорон свого хлопця і скаржилася на водія автобуса, бо водій автобуса включив неліцензований піратський серіал російського виробництва російською мовою на повний голос, а коли дівчата, госпітальєри і волонтери виступили проти такої трансляції і нав'язування їм цього серіалу і цього продукту, просто висадив їх на вулицю. Так от цей депутат Брагар поскаржився на цих дівчат в поліцію. Все нормально з депутатом Брагаром? Хтось каже конспірологічні теорії про те, що нібито це опозиційна платформа «За життя» заплатила йому гроші, щоб він розвалював «Слуг народу». Ну, тим більше депутат Брагар, заступник голови Комітету з питань свободи слова Нестора Шуфрича. Хтось вважає, що це якась інша складна провокація. А все дуже просто. Партія «Слуга народу» і складається з таких депутатів-брагарів за невеликим виключенням. І в цьому причина призначення на голову Держкіно пані, яка завідувала невеликим запорізьким кінотеатром, яка не мала досвіду ані в кіновиробництві, ані в інших процесах, пов'язаних з кіно, і яка для влади Зеленського виявилася розумнішою, талановитішою і придатнішою, ніж, наприклад, Юлія Сенкевич, яка є генеральним продюсером одного з найкращих в Україні Одеського кінофестивалю. Тому за майбутнє нашого кіно, так само як за майбутнє нашої культури, так само як за майбутнє нашої здорової думки, здорового почуття гумору і за майбутнє нашої країни, нам є підстави турбуватися. Але переконаний, що ненадовго переможемо.